Так, закриваю мотузочку мою. Все, це верх кошика є. Так, ну, в принципі, це все. Тепер я беру це, ну, не все, все з такою частиною основною. А тепер, щоб закрити, я просто обрізаю кінчик і ховаю його от сюди в плетіння. Перед наступною стієчкою. Отут. От. Є. Один. Другий. Не повністю зайшов. Так, один, другий і третій. Так, тепер верхнє загинання. Загинання я вирішила робити не сильно складним, простим. Цим булавочку можна вже прибрати. Загинання буде у мене з 3 трубочок. Якщо ви плетете плотно по формі, то краще дати повністю висохнути кошику на формі, зняти з форми і потім робити загинання. Я плету не сильно плотно до форми, тому загинання буду робити зараз. Зрізаю оці всі стійки, бо загинання я завжди роблю на свіжу лозу. Тим більше, що тут у мене мотузочка і усі ці хвостики, вони заховаються, і їх повністю не буде видно. Так, загинка з 3 трубочок. Так, покроково в мене є відео, залишу в першому коментарі посилання. А так швиденько розкажу. Загинка з 3 трубочок. Загинаю за сусідню стойку 1, 2, 3. Тепер беру крайню ліву. Крайня ліва завжди буде йти над оціми 2. Тобто в роботі оці 3 основні трубочки. Беру крайню ліву за наступну вільну стійку. Кінчик обрізаю тут десь біля, трошки більше, ніж сантиметр. Беру крайню ліву стійку, накриваю оцю мою обрізану. Тобто вони якби парочкою такою йдуть, виходять. Беру знову крайню ліву за наступну сусідню вільну обрізаю, стоячу ліву накриваю, знову крайню ліву і так продовжую. Тут вона не складна. Якщо так вам треба покроково, повторюсь, що там у мене є відео, прям досконало зрозуміти можна. А тут я вже так швиденько проходжу. Так, зупинюсь на закінченні її. Так, дійшла я до початку загинки. Так, тепер мені знадобиться шило. Значить, знов таки беру крайню ліву і пускаю от в цю петельку. Тобто це вже стієчка, вона загнана. Крайню ліву пускаю зсередини на себе.
це як би заходжу, як за стійку зайшла. Так, її обрізаю, а цією накриваю в ту ж петельку і обіймаю першу. Все є. Знову крайня ліва. Тепер мені треба зайти між першою і другою. Тобто от в мене тут дві лозиночки. Зараз поближче. Дві лозиночки. Мені треба от між ними прокласти. От сюди. Прокладаю шилом потім шлях. І от сюди завожу. Все поправляю. От вона зайшла за стійку, друга її обійняла. Все. Обрізаю. Наступна у неї вже буде попереду дві і одна позаду. Ось от сюди. І допомагаю. Вивожу. Все акуратненько вкладаю. Оця стічка її обіймає. Теж на підріз. І останнє покладаю по малюнку. Тут вже в мене буде попереду 3 і одна позаду. Акуратно тут, щоб нічого ніде не вискочило. А от сюди можна раз нашила. І от так от. Шилом допомогти. Все є. Вкладаю все по малюнку. Знову таким от вона зайшла за стічку та її обійняла. І тут хвостик обрізаю. Все. Загінка моя готова. Отака вона гарно вийшла. Кошик основа вже готова. Якщо ви так хочете його використовувати от просто так, то він готов. У нас з вами все вийшло. Але в мене це кошик для книжок. Тому я зараз йому даю повністю висохнути на формі. І потім буду кріпити ручки. Так що, якщо ви хочете, так же, як і я, зробити бокові ручки, то залишайтесь зі мною. Кошик в мене висох, все гарненько, все чудово. Тепер ручка. Пропоную я вам зробити от таку ручку. Віте кільце і зовсім проста така з'єднання, кріплення, просте кріплення ручки. Бо мені здалося, що ручка настільки вона така фактурна, що не хочу сюди вносити якісь лишні такі візерунки. Якщо вам така ручка теж до вподоби, то починаємо. Як її робити? Робимо виту ручку. Склеїла між собою дві трубочки, беру той діаметр, котрий мені потрібно. В мене я вибрала 9 см, мені зручно для моєї руки, для середньої руки. Тут можна взяти більше якусь форму, банку, чашку, що завгодно. І накручую основу, це 2 оберти того діаметра, котрий мені потрібен. Я роблю 2 оберти навкруги. І оцей кінчик акуратно знімаю і фіксую скотчем. Щоб він не йорзав туди-сюди, щоб він був на місці. От так. І ще скотчем фіксую протилежну сторону, щоб оце
основа була єдиною. Тоді обкручувати буде легше. Це основа є. Тепер візуально відмічаємо для себе 4 точки. От 1, 2, 3, 4, через які буду робити обкрутку. Одразу нарощу. Тут. Так, і починаю через оці 4 точки обкручувати в коло. 1, 2, 3. Лоза вона сама ложиться. І продовжую так по колу. В принципі, тут нічого складного нема. Просто вкладайте її, прокручуєте, і вона сама по собі вже буде лягати по, от, вони один за одним будуть лягати в виточки. Тепер будемо кріпити до кошика. Починаю кріпити ручку. Ставлю її так, щоб було зручно для руки, щоб сюди спокійно пролазила рука. Оця відстань має бути достатньою до руки. Тобто в мене це от десь тут. Да? Да. Ага. Так, буду кріпити до оцих от четверних стойок. Пропускаю мотузочку одразу під мотузочкою. Ось. Провожу кусочок трубочки всередину. Хвостик там залишаю, ну, сантиметр 4. Так, де от серединка. Планую, щоб ручка в мене була. От планую. Я вже ж зробила з однієї сторони. Що я тут планую? Так, я от тут зробила з однієї сторони 3 ряди ситця. Серединка. Мені треба ж повторити правильно. Опускаю ручку. От 3. 3 ряди ситця. Ось так. Так, тепер трубочкою. От наша стійка, зліва я ввела, тепер цей кончик пропускаю, протягую всередину. Це перший віток. І цей кончик зсередини на себе пропускаю через ряд. Через ряд. Ось. І кінчик оцей не зафіксувала. Кінчик опускаю вниз, отак, щоб оцей віточок його зафіксував. Так, ще раз 3. От, підтягую. Це другий віточок. На ряд нижче. Так, кінчик треба загострити, щоб
легше він між плетінням проходить. Є, і вивожу ще наряд нижче. Там кінчик буде вже оціми двома стібочками зафіксований. Так, і тут третій обкрут, ще наряд нижче. Має бути рівненько. І напевно, щось в мене тут скрутка попала. Підтягую, щоб її не видно було. О. Так, все. І тепер з цієї сторони, ось у мене два віточка. Цей кінчик вже зафіксований. Тепер мені зараз треба зафіксувати другий. Тобто я його пропускаю отак от через серединку, витягую і так залишаю, потім, коли воно висохне, отут от обріжу. Тут і тут. І буде дуже акуратна така з'єднання. Тепер симетрично роблю справа. Те ж саме. Готов і весь кошик. Дякую, що були зі мною. Дякую за перегляд. Дякую за ваш зворотній зв'язок. Виходьте, буду дуже рада. І до нових зустрічей!